Блаженніший Святослав у Бучі помолився за вбитих російськими окупантами українців. Отець і глава Української греко-католицької церкви зустрівся з рідними загиблих на вулиці Яблонській, 144, та звернувся зі словами співчуття і підтримки. На початку повномасштабного вторгнення 8 чоловіків у Бучі добровільно організували тероборону. 4 березня росіяни зайшли в місто і виявили їх в одному з будинків на вулиці Яблонській, 144, вивели босими на вулицю, катували, а тоді вбили. Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав це місце та вшанував пам'ять загиблих, а також закликав увіковічнити місце страти українців у Бучі меморіалом. Українська греко-католицька церква опублікувала церковний календар на вересень-грудень 2023 року. Йдеться про перехід на новий стиль для нерухомих свят із 1 вересня. Доповнення до календаря на вересень-грудень цього року є на сайті Української греко-католицької церкви в розділі «Бібліотека богослужіння». Нагадаємо, минулого місяця отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав оголосив про перехід на новий стиль церковного календаря з 1 вересня. Поки це рішення стосується святкування лише нерухомих свят, все, що стосується Пасхи, лишається без змін. Представники різних конфесій помолилися в Запоріжжі за постраждалих від терористичної атаки та якнайшвидшу перемогу України. Подія відбулась після того, як росіяни ракетою С-300 поцілили в житловий будинок Запоріжжя. Тієї ночі загинули десятки людей, серед них 8-місячна дитина. Після трагічних подій представники релігійних конфесій зібрались на ранкове біблійне читання, щоб спільно помолитися. Серед присутніх був також і владика Степан Меньок, екзарх Донецький Української греко-католицької церкви. Біблійні читання для Запоріжжя стали традиційними з 2016 року. 4 березня Українська греко-католицька церква передала для потреб Міністерства охорони здоров'я України і військових шпиталів 12 карет швидкої допомоги. Ранні мобілі були придбані конференцією католицьких єпископів Австрії та українських громад у цій країні. Автомобілі швидкої допомоги будуть скеровані туди, де є найбільша потреба. Три машини поїдуть до військового шпиталю в Києві, по одній – у Херсон та Кропивницький. Ще одну карету швидкої передадуть благодійному фонду «Хорт». 6 автомобілів отримало Міністерство охорони здоров'я. Ці авто направлять у районні лікарні на Кіровоградщині, де перебуває багато переселенців. Блаженніший Святослав зазначив, що лікування травми війни є однією зі складових перемоги України. Ми знаємо, що реанімобіль – це не є авто для розкоші чи для кращого комфорту. Це є засіб порятунку людського життя. І тому ми хочемо разом співпрацювати для того, щоб долати цю травму. 4 березня розпочалось засідання третьої сесії Всецерковного форуму Української греко-католицької церкви. Це перша сесія, і вона тривала онлайн. В засіданні взяли участь понад 120 учасників з усього світу. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав звернувся до делегатів і зазначив, що сьогодні через вогонь війни Бог кличе нашу церкву служити на різних рівнях. Завданням цієї сесії форуму є глибше ознайомлення із душпастирським планом, щоб впроваджувати його в життя. Друга зустріч форуму запланована на суботу, 11 березня. Блаженніший Святослав освятив духовно-соціальний центр благодійного фонду «Карітас Бердичів» у ГКЦ. Разом з отцем і главою Української греко-католицької церкви роботу закладу поблагословили владики Йосиф Мілян і Андрій Хім'як. Центр носитиме ім'я святого Йосафата. У день освячення тут запрацювала сенсорна кімната. Це місце для зцілення дитячих психологічних ран війни. Саме це пріоритет роботи благодійного фонду «Карітас Бердичів» у ГКЦ. Крім того, на базі центру діють соціальний гардероб і дитячі гуртки. Тут готують малят до школи та розвивають творчі здібності. Папа Франциск привітав українську громаду святого Йосафата з Мілана і побажав миру Україні. Це відбулося у неділю, 5 березня, під час молитви «Ангел Господній». Цього дня в межах ювілейного року мучеництва святого Йосафата Кунцевича українці здійснили прощу до базиліки святого Петра, де спочивають мощі їхнього небесного покровителя. Відтепер про слуг Божих Української греко-католицької церкви можна дізнатися зі спеціальної гугл-мапи. «Слуга Божий» – це офіційний титул, який присвоюється померлому в період від початку процесу беатифікації до зарахування його до лику блажених. Місія «Апостоляційний центр беатифікації і канонізації святих у ГКЦ» створила актуальну карту, за якою можна дізнатись про українських слуг Божих. Зараз на мапі вже 44 імені, зосереджені на заході України. Можна долучитися до справи їхньої популяризації або ж надати власні свідчення.
Із початком Великого посту розпочалася екосоціальна ініціатива «Екологічне навернення для порятунку створіння». Її вже 13-й рік поспіль проводить бюро ОГКЦ із питань екології. Мета акції – пояснити людям їх відповідальність за створений Богом світ. У межах ініціативи буде розроблено низку тематичних екобогословських проповідей, які поширять на сайті екологічного бюро ОГКЦ та його сторінках у соціальних мережах. Живе телебачення також допомагає формувати екосвідомість вірних і створило десяток роликів на екологічну тематику. Їх можете переглянути на наших платформах у Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі.